Новенкар. Степан Пушик. Ще в літа далекі, сиві, про які лиш чув школяр, жив поміж людей кмітливий, мудрий хлопчик Новенкар. Він колись шукав травицю, у якої сік медок, а натрапив на пшеницю. Виріс дикий колосок, скуштував смачну зернину. Що ж із неї проросло б? Народився в ту хвилину в ньому перший хлібороб. Вітерець весняний віяв, біг із лугу в темний ліс. Новенкар пшеницю сіяв, щось наспівував підніс. З часом нивка невеличка розросталася, бо ж бач, всім сподобалась пшеничка. Присмачний пшеничний харч. Ліс валили, поле чорне засівали, брали серп. Новенкар придумав жорна, зерна каменем розтер. Потім смачно пахло тісто. Як робив це, хлопче, ти? Показав. Так можна ж їсти. А якби ще спекти? Смачно. Запах носить вітер. Вже не б'ють пшеничку. Труть. Народився хліб на світі. Та й почав безсмертну путь. Лиш від жорен мліли руки. Новенкар задумавсь, як? Хай нам вітер камінь крутить. Так він видумав вітряк. Жорна так вітри крутили, що вітряк молоть почав. А забракло вітру сили, млин молоти перестав. Люди думали тривожно, що ж робити? І тоді новенкар сказав, що можна млин зробити на воді. Зазнавав і щастя, і суму, та мудрішав хлопчик, ріс. Вже й електрику придумав, щоб світила людям скрізь. Відкриває хлопець тайни і дарує залюбки. Кораблі, нові комбайни – тепловози, літаки. Новенкар міста будує, добуває нафту, газ. Новенкар людей лікує, новенкар навчає нас. Завжди новенкар між нами, він працює і співа. Будьмо й ми новенкарями, та лише не на словах.